Христос народився, шановні червоноградці, українці! Хочу привітати вас з різдвяними святами, з Новим роком, побажати в цьому новому році, щоб всі біди відійшли, щоб всі віруси відступили, щоб в ваших домівках були тільки радість, здоров'я, щастя, всі блага, які на тому світі є. І подарувати вам музичне привітання для вас. Бог все рождає, хто ж то може знати? Ісус мої ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. А він стоїть трясеться, осе смутно пасеться. Пастирі клячуть, но ти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться. Пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься. Пастирі клячуть, плоти Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Бережіть себе і будьте здорові. З Різдвом Христовим! Христос щастя! Христос народився! Славію! Христос народився! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Як чоловік пеленами у Бога оповився. Окрема подяка всім українцям і всій українській парафії отцю Володимиру за дуже хороше і гарне оформлення на свят. Хто страждається?
Ha ha ha.